Це програма «На часі». Вітаю вас. Зимові свята для більшості вихідних, для рятувальників – робота. Як відзначити рік вогняного півдня, аби не влаштувати у себе вдома фаєр-шоу, коли у Вінниці з'являться пожежники-добровольці, а також наскільки рятувальники готові рятувати нас з вами, як оновлюється матеріальна база служби. Про це ми сьогодні говоримо з нашим гостем. Це Олег Сторожук, заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайної ситуації Вінницької області і саме з питань державного нагляду, контролю у сфері пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту. Вітаю вас, пане Олеже. Отже, новорічні свята, зимові свята для всіх, дійсно, це святкова атмосфера, гірлянди, ялиночки і так далі. Для рятувальників це гарячий період, тому що все може бути. Наскільки сьогодні даєте які настанови, можливо, ведете профілактичну роботу щодо піротехнічних засобів? І взагалі, як оминути от такі нещасні випадки, не дай Боже, або пожежі, або, не дай Боже, якісь інші навіть такі травмування? Так, ви праві. На сьогоднішній день розпочинається період святкувань, масово проводяться заходи по відзначенню новорічних свят корпоративів, дитячі свята в дитячих дошкільних закладах, в школах, встановлюються ялинки. Тому при здійсненні цих заходів необхідно дотримуватись елементарних вимог правил пожежної безпеки, таких як ялинку треба встановлювати на стійкій основі, використовувати електроприлади, такі як гірлянди чи інші, звичайно, якісні, бажано з сертифікатом, з паспортом, а не куплені де-інде. Використовувати відкритий вогонь дуже обмеженому вигляді і не поблизу ялинок. І ялинки встановлювати не на шляхах евакуації і при проведенні масових заходів слідкувати, щоб шляхи евакуації були вільні, відкриті і завжди бути готовими до будь-якої ситуації. Так співпадає, що наступний рік, як ви правильно сказали, згідно східного календарю, називається «Червоного вогняного півдня». І в народі, ви знаєте, вогонь на пожежі також називають «Червоним півднем». Тому, забігаючи, не хочеться цих співпадінь, звичайно. Да, забігаючи вперед, хотіли би побажати громадянам бути пильними, слідкувати за собою і за оточуючим. Пане Олеге, ви зазначили, що відповідно треба дивитися на якість продукції тих самих гірлянд, тих самих хлопавок, бенгальських вогнів. Чи відбувається перевірка у цих місць торгівлі? Зрозуміло, це спільна справа і поліції, і відповідно служби надзвичайних ситуацій. Так, звичайно, спільно з українською поліцією ми проводимо спільні рейди по місцям реалізації даної продукції. Є в правилах пожежної безпеки вимоги щодо місць реалізації, такі як, наприклад, якщо магазин знаходиться в торговому центрі чи ще на якомусь об'єкті з масовим перебуванням, на вітрині повинні знаходитись лише муляжі. Складування повинно проводитись даної продукції в іншому місці, в складі, передбаченому з певними вимогами пожежної безпеки. І по результатам даних рейдів вживаються заходи поліції щодо адміністративної відповідальності порушників. А з досвіду багато виявляється контрафактної продукції, неякісної, яка може певну небезпеку собі приховувати? Звичайно, щороку ця ситуація повторюється. Під час рейдів постійно виявляється дана продукція. Конкретні цифри на сьогоднішній день назвати не можуть, тому що ця робота проводиться і буде проводитись під самі свята. Ви зазначили, що потрібно, якщо ставимо ялинку, якщо ми святкуємо Новий рік вдома, потрібно підготуватися, бути пильними. Що потрібно мати, можливо, поблизу? Чи, не дай Бог, ялинка спалахнула. Добре, якщо це там жива, так? Це буде повільніший процес. А якщо це штучна, це полімери, воно зразу плавиться, там, стріляє, вибухає. Що потрібно робити? Що чим гасити? Що має бути поблизу ялинки? Перше, що необхідно зробити, це дотримуватися вимог, щоб цього не допустити. Якщо вже допустили такий випадок, перше, що необхідно, це зателефонувати в службу державної з надзвичайних ситуацій за телефоном 101 і викликати наш підрозділ. І приступити до ліквідації даної ситуації. Якщо на ялинці є підключені гірлянди, необхідно обесточити. Якщо вони підключені, нема можливості вимкнути розетку, ні в коєму разі не гасити водою, а накрити покривалом.
і збити полум'я покривалом. Це елементарні такі дії, яких необхідно дотриматись при виникненні таких незвичайних ситуацій. Ще одне уточнення щодо піротехніки. От хлопівки, наприклад, салюти. Дуже часто, новорічну ніч, всі виходять у себе у двір і перед власним під'їздом влаштовують оці шоу. Чи є якісь певні обмеження, так відстань від жилого будинку і так далі? І чи є за це відповідальність, да, якщо, наприклад, кого викликати? Патрульних в такому випадку? Ну так, використання – це більш компетенція органів Національної поліції. Але всі відстані і вимоги щодо використання приладів, якщо вони сертифіковані і відповідно виготовлені, зображені на паспортах до цих виробів чи на самій упаковці, на якій відстані, який радіус, яка відстань до найближчих будівель. Звичайно, все залежить від громадян, від їхньої свідомості. І здорового глузду передусім. Згоден. Якщо ми вже зачепили тему пожежної безпеки, в принципі, осінньо-зимовий період пов'язаний з тим, що люди починають грітися. Ну, в кого є там опалення централізоване, там ще щось. Це і обігрівальні прилади, це і печі. Яка на сьогодні ситуація по місту, по області? Чи ми перетнули, можливо, межу, да, збільшення кількості таких пожеж від минулорічного? І як би ви визначили основні причини, все, що у нас переважає, причини, які викликають пожежі на сьогодні? Ну, перш за все, хочу зазначити, що нашою службою постійно проводиться робота в різних напрямках щодо запобігання виникнення пожеж, особливо в житловому секторі, тому що із 2200 пожеж, які виникли в 2016 році на території області, 83% – це пожежі в житловому секторі. Інші пожежі – це на об'єктах, які профілактує наша служба перевірками та іншими заходами. Щодо профілактики пожеж в житловому секторі, ми проводимо роз'яснювальну роботу шляхом відпрацювання населених пунктів, подвірних обходів. Якраз минулого тижня, на цьому тижні ми продовжуємо дану роботу в районах області. Особливу увагу звертаємо на домоволодіння громадян, які не в змозі самі слідкувати, чи це одинокі престарілі люди, це інваліди, це багатодітні сім'ї, це неблагополучні люди. Що стосується причин виникнення пожеж, хочу зазначити, що 55% пожеж виникає через необережне поводження з вогнем. Все те саме, нехтування правил, необережність. Нехтування правил і відсутність, як ви кажете, або здорового глузду, або звичайна халатність. 55%. Тому профілактувати тут є що шляхом доведення до людей цих елементарних вимог правил пожежної безпеки в побуті і переконання в тому, в необхідності дотримуватися їх в своїх оселях. 20% пожеж виникає від електрики, порушення або експлуатації, або влаштування електроприладів, також використання обігрівачів, проводка. 13% приблизно пожеж виникає від пічного опалення. Є ряд вимог при використанні пічного опалення, яких необхідно дотримуватись. І далі вже йдуть необережність, пустощі дітей з вогнем, і далі вже такі невеликі відсотки. Ще раз хочу зазначити, необережність, недотримання вимог, людський фактор – це 55% пожеж. Скільки Вінниччина і, зокрема, місто Вінниця втратило людських життів у вогні за цей рік уже серед цих оцих 2000 пожеж? Станом на сьогоднішній день в цьому році на пожежах загинуло вже 63 особи, з них троє дітей. Ну, страшна статистика. Завдяки роботі, які проводяться нашою службою, це зменшення порівняно з минулим роком. Минулому році більше 80 людей загинуло. Але навіть якщо одна людина загинула, це вже трагедія, тому не треба заспокоюватись, роботу проводити, як кажуть, по всім фронтам. А завдяки от оперативній роботі рятувальників, якщо виїжджають на пожежу, чи вдалося врятувати, дійсно, да, ви сказали, назвали цю цифру пожертвам, вдалося врятувати? Звичайно, я вам не наведу зараз достовірну цифру, але щодня у нас йде статистика врятування людей, особливо по місту Вінниці, там, де у нас є достатня кількість пожежних підрозділів, де радіус виїзду дозволяє оперативно прибути на місце виникнення пожежі і надати необхідну допомогу і
здійснити евакуацію ефективно. У питанні пожежної безпеки для міста Вінниці дуже актуальний такий момент. Ми знаємо, що з кожним роком місто забудовується. Нові житлові квартали, вони, звичайно, висотні. І багато поверхів – це висота. Висота для техніки пожежної, мабуть, на сьогодні недосяжна. Яка висота автодрабини, яка є у розпорядженні служби, і чи достатньо цього на сьогодні? На жаль, сьогодні на озброєнні гарнізону Державної служби надзвичайної ситуації в Вінницькій області на озброєнні є найбільша автодрабина, це довжиною 30 метрів висотою, яка спроможна доставити особовий склад не вище, ніж 9-й поверх. Звичайно, будинки і люди, які живуть в будинках, які вище 9-го поверху, в більшій небезпеці, скажімо так. Я більше хочу сказати, до будівель, які вище 9-го поверху, є певні вимоги щодо забезпечення пожежної безпеки. Вони повинні обладнуватись системами безпеки. Такими. А виконуються оці норми, про які ви говорите? Пожежна сигналізація, незадимлювані сходові клітини. Ми проводимо перевірки в даному напрямку, виявляємо порушення і стараємося вживати всіх заходів адміністративного впливу, також шляхом позовів до адміністративних судів, щоб дані порушення усувались в ході будівництва. Уточню питання. Щось вдається по цих судових позовах отримати якийсь результат? Чи ця тяганина триває довго? Ну, як ви бачите, в останній час сфера будівництва в нашому місті розгорнулася, багато є будівництва. Перевірки заплановані у нас на початок 2017 року. В ході перевірок будемо виявляти і в результаті, якщо будуть законні підстави, будемо реагувати згідно чинного законодавства. І тепер повернемось до нашої автодрабини. Які перспективи вирішення цього питання? Тому що, ну дійсно, добре, що якщо ти живеш до 9-го поверху, але усіх мешканців вище, дуже цікаве це питання. Як вирішити? Це спільне питання, зрозуміло, і органів влади, і служби надзвичайних ситуацій. Але все ж, скільки коштує така машина? Чи є така взагалі в Україні? Як її можна доставити у Вінницю? Скільки питання, з якої ціни і якого часу це? Ну, Державна служба з надзвичайних ситуацій фінансується з державного бюджету, але законом передбачено також можливість фінансування з інших джерел. У нас в області діє програма забезпечення пожежної та техногенної безпеки і в області, і в місті Вінниці, і в районах області. Органи влади щороку допомагають нашій службі шляхом виділення додаткових коштів, але, на жаль, на сьогоднішній день ціна такого автомобіля, чи автодрабини, чи колінчатого підйомника на сьогоднішній день така, що без допомоги центрального державного бюджету на сьогоднішній день ми не в змозі. Ну скільки це мільйонів гривень? Приблизно. Я не готовий вам сказати, але це більше 10, я думаю. А скільки, яка довжина цього підйомника потрібна Вінниці на сьогодні? Або, можливо, на перспективу, якщо ви там не розумієте, як може застроюватися? Можна взяти найвищу будівлю, і це легко вирахувати. А на сьогоднішній день є така техніка, для якої немає ніяких недосяжних вершин. Але поки що для Вінниці це справа недосяжно. В ціні, так. Якщо ми заговорили про матеріальне забезпечення служби, на сьогодні, от зимовий період, потрібна і техніка, відповідно, та? На випадок так. Ускладнення погодних так. Умов. Якщо, не дай Бог, трапляється ДТП, теж потрібна відповідна техніка, відповідне обладнання. На сьогодні, як би ви оцінили стан, технічний стан служби, чи оновлюється і парк, машинний парк автомобільний, і обладнання? Що можете сказати на сьогодні? Необхідно зазначити, що в 2016 році значно краще ситуація стала з забезпеченням державної служби. Виділено кошти на паливно-мастильні матеріали в такої кількості, які раніше не виділялися, скажімо, прямо. Оновлюється склад пожежної техніки, не такими, звичайно,
об'ємами, які хотілося б, але початок є і це, скажімо так, надихає. Також на сьогоднішній день проводиться розпочате реформування Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми очікуємо з нового року і підвищення соціального захисту працівників Державної служби нашої, і підвищення заробітної плати. На сьогодні скільки становить зарплата рядового, скажімо, пожежника, рядового працівника вашої служби? Якщо раніше ми пам'ятаємо, та, оці проблеми, коли пожежники називали свої зарплати дві там з копійками. Ну це дійсно страшно. Людина, яка йде і ризикує своїм життям. Набагато не підвищена. На сьогоднішній день 3 тисячі. Це рядовий пожежний на сьогоднішній день отримує заробітну платню. Звичайно, порівняно навіть з іншими силовими структурами, це вкрай недостатньо. Скільки обіцяють? Скільки обіцяють, якщо буде успішно впроваджена реформа служби? Тобто з нового року почнеться вже реформування. Рік 17-й новий. І яке підвищення обіцяють? Знаєте, ми люди в погонах, ми то, що обіцяємо, не дуже слухаємо. Ми, якщо бачимо вже документ, то ми вже тоді можемо робити висновки. Є перспективи підвищення зарплати. Знаєте, на днях прийнято бюджет державний на 17-й рік. І ми вже будемо бачити. Обіцяють з 1 січня. Як буде, будемо бачити, радіти. Принаймні, на сьогодні чи є проблеми кадрові у службі? Тому що зарплата, очевидно, невисока, відповідальність надзвичайна, і плюс потрібно мати і фізичну форму відповідну, відповідні навички. Чи є взагалі у нас проблеми з такими бійцями, скажімо? Ну, я б не сказав, що є проблеми. Є певний некомплект, але це нормальне явище. Звичайно, з підвищенням соціального захисту працівників цих проблем, я думаю, взагалі не буде. І переходимо до такого питання, як відобразилась, скажімо, децентралізація. Ми знаємо, що в області створена не одна об'єднана територіальна громада. Цей процес, очевидно, пішов. І яким чином тепер буде обслуговувати, ну, от, скажімо, не служба, а як буде... Ці центри, пожежні бригади чи пожежні частини, як це буде відбуватися, що змінилося, і чи піде це на покращення для тих громад, які от відчули на собі децентралізацію? Дякую за запитання. В умовах реформування нашої служби також передбачено в умовах децентралізації створення місцевих пожежних команд в кожній утвореній добровільній громаді. І також запроваджено інститут волонтерства у нашій службі, тобто з'являться такі люди, як рятувальники-волонтери. Що стосується нашої області, то на сьогоднішній день заплановано, зараз уточню, близько 108 громад для створення. І по нашим розрахункам необхідно, щоб ефективно реагувати на всі надзвичайні ситуації в кожній точці області, необхідно створити ще 129 підрозділів місцевої пожежної охорони. В перспективі кожна громада буде створювати свою пожежну команду, яка буде виїжджати в межах громади для ліквідації тієї чи іншої події. Громада сама вирішує створювати їй цей підрозділ чи ні? Тобто це відповідне якесь фінансування. Має громада закласти в бюджет. І хочу створюю, хочу не створюю. Чи це, в принципі, передбачено законодавством, що обов'язково має бути в такій громаді пожежний відділ? Планується передбачення даного питання в законодавстві, тому що такий стан, як сьогодні, ми знаємо, що в наших адміністративних районах, в області, лише в районних центрах дислокується наша частина державної служби. Ефективний радіус обслуговування нашого підрозділу – це 3 кілометри. Ви розумієте, що в межах району, там, де відстань від центру району до дальньої точки, може бути і 30, і 40 кілометрів, ефективність падає. Чим далі місце від нашого підрозділу, тим нижча ефективність. А один виїзд державної рятувальної машини на сьогоднішній день це дуже дорого коштує, і тому необхідно, вкрай необхідно створити чим більше даних підрозділів і на фінансування місцевого рівня, і також добровільні пожежні команди, які будуть
працівники інших підприємств у випадку виникнення надзвичайної ситуації чи пожежі приймати участь чи допомагати нашим державним підрозділам чи працівникам місцевої пожежної охорони. Уточніть, як це буде відбуватися? Оці пожежники, волонтери, пожежники-добровольці, це буде якийсь, можливо, кастинг, ну, тобто, да, набір, якісь будуть вимоги до цих людей? Чи хто прийшов, будь ласка, працюй. Чи є якийсь віковий ценз? Чи передбачено вже щось цієї реформи конкретніше? Також. Добровольцем може стати будь-яка людина з 18 років. Головна умова – це здоров'я, скажімо так, і відсутність обмежень фізичних нагрузок. Проводиться приблизно 140 годин підготовки, яке буде організовано, курси підготовки нашою службою. Вони будуть на базі наших навчальних центрів проходити підготовки і будуть працювати в своїх підрозділах. Вони будуть якби допоміжною ланкою для надзвичайників? Чи це буде повноцінний такий от підрозділ, який буде виїжджати на пожежі і так далі? Звичайно, підрозділи місцевої пожежної охорони, добровільні підрозділи, вони створюються для того, щоб оперативно відреагувати на певні надзвичайні ситуації. Як я вже говорив, вони повинні здійснити роботу в ході того часу, коли прибуде підрозділ Державної пожежної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій нашої, там, де вже професійні працівники з професійною технікою вже приступать. Але я вам хочу сказати по статистиці, що хочу затронути тему первинних засобів пожежного гасіння, тобто вогнегасників. Якщо взяти статистику, то в західних країнах 80% пожеж, які виникають, ліквідуються первинними засобами пожежогасіння, тобто вогнегасниками. І лише 20% пожеж ліквідуються пожежними командами. У нас як? У нас рівно навпаки. Це стосується і виконання вимог тих, встановлених законодавством вимог пожежного безпеки, і навчання працівників використовувати дані засоби пожежогасіння. У нас 80% пожеж ліквідуються за допомогою служби професійної або нашої державної надзвичайних ситуацій. Тому в цьому напрямку також необхідно працювати. Як я вже зазначав, що один виїзд пожежного автомобіля на сьогоднішній день – це дуже… А скільки коштує? Є якби така цифра середня, да? По є, області, є по місту, цифра, можливо? Яка визначається в кінці року, береться кількість виїздів, кількість фінансування, і там певні є розрахунки. Я, щоб бути достовірним, зараз точно, ну, це більше 10 тисяч гривень на сьогоднішній день, це виїзд одної пожежної машини. Можете рахувати. Якщо у нас виникло більше двох тисяч пожеж в рік, а ще взяти до уваги хибні виклики, яких теж в неділю буває до десятка, а машина пожежна виїжджає, то можете прорахувати збитки держави. Ну, це не одна сотня мільйонів, принаймні, в цілому. Зима. Такий період складний. І зазвичай, коли йде пониження температурних показників, у місті, можливо, в інших районах, встановлюють пункти обігріву. Чи готова вже служба на випадок морозів і холодів? Де вони будуть розташовуватись і скільки планується? Чи будуть вони тільки стаціонарні, чи, можливо, мобільні? Ну, наша служба, на то вона і називається Державна служба з надзвичайних ситуацій, тому що вона постійно готова до виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі і пониження температури. Також, звичайно, ми готові до влаштування даних пунктів обігріву. За вимогою органів влади, органів виконавчої влади місцевих, ми готові ці дані пункти облаштувати, що ми робимо кожен рік, і жителі міста Вінниці, і області прекрасно це знають, і вони вже знають, де вони розташовуються, і в випадку пониження температури ці пункти негайно будуть розбиті. Також органами влади облаштовуються дані пункти, вони можуть облаштовуватися і в лікарнях, і в інших громадських закладах, також на території наших пожежних підрозділів ми будемо використовувати їх як пункти обігріву. Все залежить від температури і об'ємів, скажімо так,
Ну, скажімо, з цим проблем не буде. Все оперативно буде, намети розбиті, пункти все зроблено із забезпеченням. Але, зрештою, для міста і для області є інша проблема. Так, ми пам'ятаємо, що вже 2 роки ведемо таку неоголошену війну з часу запровадження, впровадження антитерористичної операції. І ми пам'ятаємо також, що влада оголосила курс на інвентаризацію усіх бомбосховищ, протирадіаційних укриттів. На сьогодні чи завершена ця робота? І що ми можемо сказати? В якому стані знаходяться ці об'єкти? І чи справді нам є можливість куди ховатися у разі загрози? Звичайно, дана робота проводиться посиленими темпами. Щороку наша служба перевіряє готовність даних об'єктів. Облік даних об'єктів ведеться органами виконавчої влади. Утримання даних об'єктів залежить від балансу утримувачів, на якому балансі знаходяться дані об'єкти. Ми у виявленні якихось порушень негайно реагуємо, інформуємо баланс утримувачів, органи влади, щоб негайно ці недоліки усувати. В принципі, робота проводиться і буде надалі проводитись, доки всі укриття протираційні чи сховища будуть в задовільному стані. Робота йде. Сподіваємося, що дійсно будемо відчувати себе більш захищеним. Ну і останнє запитання, пане Олего. І до кінця йде рік 16. Як би ви для своєї служби визначили цей рік? Він був успішним чи ні? І які завдання для себе, для своєї служби ставити на наступний рік? Це матеріальне оновлення, це, можливо, оновлення кадру. Тобто, от, які принципи бачите на сьогодні? Ну, як я вже говорив, я повторюся, 16-й рік і матеріальне забезпечення покращилось, і є гарні надії на майбутнє покращення. І кадровий потенціал. У нас багато дуже заходів проведено на території області нашою службою. Також проведена перевірка обласної державної адміністрації, центральним органом по готовності до дій надзвичайних ситуацій, де надана позитивна оцінка готовності всіх рятувальних служб, не тільки нашої області, до реагування на надзвичайні ситуації. Ми будемо продовжувати цю роботу постійно, незалежно від того, яке буде у нас матеріальне становище, тому що наша служба завжди, скажімо так, трималася на працівниках даної служби, які не завжди дивилися на заробітну плату, і не було ще такого випадку, щоб якась надзвичайна ситуація при виїзді нашої служби не була ліквідована і люди не були врятовані. Ну, ми дякуємо за ентузіазм, за професійність усім рятувальникам. Спасибі вам за розмову, пане Олего. Нагадаю нашим глядачам, у нас в студії був Олег Старожук, заступник начальника головного управління служби з надзвичайних ситуацій. Вам, шановні глядачі, бажаю гарних веселих свят, але будьте пильними, бережіть себе. На все добре.